Всім привіт! З вами генерал Сергій Фазульянов. Сьогодні ми випускаємо це, я сподіваюся, не дуже довге відео з причин, які, мабуть, вам вже всім відомі, тому що вже ранок настав після виступу маразматика з сходу, будемо це так називати. Після реакції на це все нашої РНБО, нашого президента, який провів купу консультацій з світовими лідерами, з президентами і іншими лідерами інших країн. І сьогодні я пишу це відео, щоб сказати, що для генеалогії на сьогоднішню годину глобально нічого не змінилося. Ми як мали окупованими архіви в Криму, Державний архів Автономної Республіки Крим, Державний архів міста Севастополя, як ми мали окупованими фонди Державного архіву Донецької області, Державного архіву Луганської області, так ми і маємо окуповані і Донецьк, і Луганськ, і весь півострів Крим. Автономна Республіка 8 років, навіть за офіційною пропагандою, офіційною датою Росії, знаходиться під контролем Російської Федерації, окупанта, агресора та країни-терориста. Тому для нас глобально нічого не міняється. Архіви доступні в тому ж обсязі, який був до того. І з кожним днем цей доступ стає все більш вільним, все більше сканів оцифрованих документів з'являється онлайн, і ми намагаємось до того прикладати руку. Але окрім того, що ми всі з вами працюємо на розвиток української генеалогії, і не тільки української, а загалом світової, тому що українці розійшлися по всьому світу, і зараз нащадки вихідців з терену сучасної України, з теренів українських етнічних земель живуть по всьому світу, тому ми вважаємо, що ми будуємо глобальний родовід українського народу і докладаємо руку, розвиваючи українську генеалогію, загалом до світової генеалогії, до глобального світового генеалогічного дерева. Руками обіцяв собі не махати, бо в мене світло з боків і я себе закриваю. Але менше з тим. Я збиваюсь з ритму, але я буду намагатись його тримати. Отже, що потрібно зараз від нас з вами, окрім того, що розвивати генеалогію? Сьогодні ми можемо, сидячи на своїх робочих місцях, працюючи за, я не знаю, верстатами, барними стійками, якимись дослідними стендами і так далі, і так далі, гортаючи книги в бібліотеках, документи в архівах, ми можемо долучитися до підтримки української армії, перекинувши копійчину на фонд «Повернись живим», на інші перевірені фонди, окремим волонтерам, які підтримують Збройні Сили і закривають певні потреби оперативно, швидко і якісно. Будемо це називати так. Ефективна і компетентна підтримка Збройних сил волонтерами і нами з вами сьогодні дуже важлива. Сьогодні саме вони є тим щитом, який забезпечує нормальне функціонування нашої держави на територіях вільних від окупації. Я буду дуже вдячний всім тим, хто долучиться до наповнення фінансового фонду «Повернись живим», інших волонтерських організацій і окремих перевірених волонтерів. Якщо ви цим людям довіряєте, якщо ви в них впевнені, допомагайте їм словом і ділом. Дякую вам за увагу. Ми продовжуємо працювати в штатному режимі, наскільки це дозволяють наші фізичні кондиції, зокрема мої, і будемо працювати і надалі. Всі питання, які стосуються генеалогії, ви можете ставити мені, моїм колегам, партнерам і друзям. На сьогодні все. Дякую вам за те, що ви мене послухали. Дякую всім, хто долучиться до волонтерської роботи словом, ділом, репостом, поширенням і всіми тими функціональними і ефективними способами, які на сьогодні можливі. Я дуже вам дякую. Тримаємося. Нічого глобально не змінилося. Ми так само на вістрі європейських цінностей і європейського способу життя. Дякую за увагу.
Дякую за увагу. З вами був генеалог Сергій Фазул'янов. Будьте здорові!